Всім привіт! Я приїхала на Левандівку. Я не знаю, що з моїми зубами. Скажіть, будь ласка, в кого стоять ретейнери? У вас псуються зуби? Я не знаю, поставили мені ретейнери, я нібито перед тим, перед ретейнерами ці зуби полікувала. Далі трійка, четвірка, диряві. Приїхала сюди на Левандівку, буду тут зуби робити, тому що в Винниках, там, де зараз діти ходять, я запиталася, яка буде вартість, щоб полікувати одного зуба. Мені сказали 3 тисячі. 3 тисячі. Або я щось не розумію, або в тому не розбираюсь. Але мені здається, це дуже багато. Це якісь сумасшедші гроші, щоб віддати за один зуб. А якщо потрібно 2-3 лікувати, то скільки? 9 тисяч відвалити чи що? Це взагалі якийсь дурдом. Коротше, тут, там, де бабуся ходила, сказали, що якби, виходить, один зуб десь буде 1400. Блін, то вже наполовину менше і краще. Дощ падає, в мене чолка пішла в бік. Тож так, зараз піду, подивлюся мені на тих 2 зуби, бо не знаю, що скажуть. І після того, коли поставили мені ретейнери, дуже зуби такі, знаєте, брудні, чи то від металу так натягує, чи що. Коротше, не знаю, я вже думала, що я буду мати спокій від тих проєктів, дуже зняла, то все, ні, далі з тими зубами. Не знаю, чи то купити якусь стану щелепу і забрати, і все, і мати чистий спокій. Взагалі не знаю, тут ми будемо 2 дні, скоро бабуся вже їде в Італію, з бабусею побудемо. І потім мені потрібно в суботу їхати додому, тому що ми неділю ми йдемо на день народження до Андрія, племінника. Тож ну, такі плани, якщо тих 2 дні в мене на Вандівці. І я ще собі варю гречану зубу, щось дуже захотіла. У мене ще десь 40 хвилин, щоб поїсти, почистити зуби і валити прямо просто того стоматолога. Ой, зараз то мене так нервує, зараз хто коло зроблять, ото все оніміє, ладно. Зробили мені 3 зуба, я ледве говорю. Але до нерву не дійшло. Слава Богу. Пішла, бабуся купила фарбу. Там лак для нігтів. Потім ацетон. Бабуся не хоче, щоб я її робила гей-лак, тому що я одного разу робила. І почало навіть нігті пекти, потрібно потім було знімати. Тому що нігті не привикли, знаєте, до того баба ніколи не робила. То я її робила була десь 2 роки тому, коли вона приїжджала. Тож бабуся пофарбую. Зроблю чистку просто на ногах. Всяке таке. І намалюю простим лаком. Капець, я не можу говорити. Внизу один зуб, а вверху 2. Мене перекусило. Мене трохи перекусило. Капець, в одну сторону. Плетка Іриса. Хамство якесь. Ану? А, ти вже. Вау. Чекай, бо я твою. А це що, різні? Це з горіхом, фундуком. Де ти це купляла? Це що таке? В себе на роботі. А. Такі, знаєш, як колись. Така навіть коробочка. Я покажу. А чи я щось подумала, що це сирочок? Знаєш, шоколадний. Угу. А, ті риски. Дай нюхну. Він розтає, бо там ходили. Угу. Хі-хі, усмішка. Зараз Арсенко буде. Барабан. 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 Не бам, а бан. Бан. Молодець. Зараз Арсенко будемо трохи читати і завдання робити. А Золотуся там з бабою диктант пише. Мама її диктує, а вона пише. Та? А ти будеш читати? Ага. Уа. Так, що гарно говорив. А то та? Ау. А? Ні. Уа. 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 Говори.
Мама, мама. А. Я тебе люблю, люблю. Я тебе люблю, давай. О, а. Ні, стоп. О. Ні, оце що за буква? А. О. Разом. А, о. А, о. А, о. Давай. А, у. О, у. О, у. А, у. О, у. О, у. О, у. О. Якось ніби получається, я не знаю. Подивимося, як далі буде. Очко. Око. Бачиш, якого тут, якої тут букви немає? О-ко. О-ко. Якої букви не вистачає? О. Ні, ну є О. І закінчується О. О. Якої? О-ко. О-ко. То якої не вистачає? К. Молодець! Як гарно. А тут важче вже буде. О-гі-рок. О-гі-рок. І якої там? Яких букв не вистачає? О. О. О-є. Далі. Гі-рок. Гі-рок нема. Якої нема? Рок нема. Рок нема, добре. А ще перед тим? О-гі. О-гі. Значить, о-є. І кої ще не вистачає? О-є нема. О-є. Нема. Та як нема? Ладно, будемо навчатись. Огірок. Огірок. О, око. Око. Йду на маршрутку. Думала, мені повезе. І я сяду на 40-ву, але 40-ви, як завжди, нема. Коли потрібна маршрутка, її нема. Коли не потрібно, вона завжди є. І то дві, три стоять. Піднімлюсь туди, наверх. Там і буде їхати така сільська маршрутка, може 5-й А. І мені потрібно спуститися донизу, в центр. Там Яна під'їде і баба. Ми підемо на Краківський базар, щоб бабусі щось купити з одягу. І я не хотіла їхати машиною, бо тому що вони потім і так будуть до нас їхати, ми будемо шашлик робити. Так як бабуся вже от в понеділок їде, хочемо разом побути, шашлик посмажити, всяке таке. Я думаю, то що я буду їхати машиною? Я ліпше собі спущуся, а там вже разом. Потім потрібно буде поїхати на Ламадівку Віталіка забрати і поїхати до мами на роботу, мені ще маму забрати. І після того. А ні, після того, що в магазин, бо тому що м'ясо потрібно купити і аж винники. Все, ми все вже зробили, все купили, нарешті приїхали на Ламадівку. О, ти ще їм мастила. А що ми? А, ми чекаємо маму. Зараз маму заберемо. Вже годинку морозиво. Я вчора їла. Вчора смачненьким доходом. Якщо їдемо з купи. Хочете зробити то? Ну я попробую. Що ти попросиш вже дати? А то що мені не зробиш? Ні, я не знаю. Я хочу люські круасани, той айс лате. Але по дорозі ніде не буду люські круасани. О, силіконова така. Тисни. І знаєте, що я маю ще наростити ніготь, бо тому що вона його зламала. Я кажу, як ти її зламала, я ключі шукала. Я кажу, що знайшла? Вона так. Я кажу, молодець. О. Яна. А ну признавайся, ти може комусь факлю показувала? Ні, я короче відірвала і шукаю свій ноготь. Я привикла, що в мене нарощення відривається. Думаю, що він мені навіть не виріс за стільки часу. Мені пам'ятає, що я свої не відірвала. Все затопило. Яна, може, ми десь знайдемо? Що знайдемо? Ліські карасани. З тебе на тому? Ні. Спину вирівняй, горбати. Свось. Дай мені один. Що, почекай за собі витягнеш. Я ще буду витягувати, тобі давати. Так тяжко витягується. А де там карамелька? А, карамельки не буде. Карамелька.
кстати, там в круасанах і той без карамельки можна купити. Серйозно? Угу. Там, здається, і шоколаду можна. Та дай мені один. Один? Один. Тягує півгодини. Боже, ти пукнеш. Один. Один. Ти не додала один. Опа. Муха. Що любиш той? Хм? Рідкісне? Угу. Потім малину доїдь за своїми дітьми. Візьми їм забери. О, то забагато. Дуже забагато. Як забагато? Тобі одне зроблю подвійне еспресо просто. Кумо, то ти мені робиш? Ні, тобі. Угу. То подвійне. Купити карамельку, так само ж карамелька. Угу, з боку. Перше заливається. А потім той. Ні, це не таке. Ну, давай. Очікування і реальність? Ну, тобі буде за сильно. Угу. Мені буде реально тільки від того айс латте. Я не хочу. Від айс латте непогано. Не кажу, мені спільниця перевернути. Попробуй. Я не хочу. Та ти візьми поробиш. Я не хочу. Та попробуй. Та я не хочу, мені потім буде фіол. А ложку? Ні. Тобі що, шкода? Я не хочу. Це тобі має бути шкода, бо це твоє. Та попробуй. Та я не хочу, потім орала. А що мені то? А що ти казав, що ти хочеш круасан їхати? Купити айс латте, бо мені іменно від нього не є погано. Інші латте, капучино, мені що, а тебе взагалі якісь турмоядерна кава? Ні, ти можеш, я тобі можна турмоядерну зробити. Ні, то не таке. Не реально дуже класно. Та відстань! Скажи їй щось, будь ласка. Що домагалася? Попробуй. Ти дивись, іди загугли, де є львівські круасани. Та виниках я знаю, але якщо я там, я потім шлик не буду їсти, бо тому що воно таке дуже прям перебиває той. Тяна. Десь по дорозі до мами, як будемо їхати. Баба, каву хочете? Ти диви, яка добра. Вона взяла. Зробити яку змінку, зробила з каву, неї я вже знаю. Яку? Обрахатала два експресо, вона їй не пішла, а друге поставила в чашку. Я кажу, баба, хочете каву? Що готов? Попробуй каву мою. Якого? Во, а там стоїть кава. Я не мала вам брахотати більше, якщо воно завжди йде 40. Що? Не то? Ой. Що, файно? То мені вже. Я не би його. Чекай, на голову пойде. Давай я їду тоді за дровами. Давай, їдь, на шум собою кататися. І я подзвоню, вийдете, поїдемо м'ясо, купимо, зразу маму заберемо, поїдемо. Серйозно? Ні, я прикалуюсь, блін. Не бійтеся, а вам буде писали, що ви нечемні. Рім! І так завжди. О! Робили, що їм до роботи? Ну. Дрочуці. Дрочуці, Тяна, то так завжди колись говорили, кожен думає міру. Може хтось пити буде, то що? Буде купляти? Що буде, в мене ніхто не п'є? В мене є. Може ви. То файна? Це що таке? Самурай. Ага. Вона хотіла танцювати. Та без камери. Без камери. Як ти скажи, як? А що, ти як хотіла? Як містер Мір, як пукували. Ні, та ні, не так, як ти покажеш. Ви бачите містер Мір, як танцює? А знаєте, як він робить зарядку отако? А ви що? А це як це? Твій час зробився. Так, мені час зробився. Хватит. Дай зробити. Ти покажеш каву?
Що вам? Знаєте, що я роблю, щоб не було гарячий? Що додаю трохи води. Давай, Лися. Ну, о. Я маю. Я Діана спедла булочку. Я на якусь жука похожа. А давай, видала? Ні, тебе не видав. Оксана Гриця написала. Мама. Що написала? Ну, пана кинула на п'яті ліс. Написала? Не ходити. Танцюй. Вже ніхто не бачив містер, він подивиться. Це взагалі там такі приколи. Ні, ну мені здається, нема такої людини, яка б не бачила містер Бін. А може є? Ні, там такі приколи, блін. Ну вона там нічого не зробить, там по-американськи він. Він не говорить. Чи говорить так? Ні, там взагалі. Він звуки веде. Так. Ось такі. Ти, коротше, американські такі приколи. Та хватить мені шукати ту сраку. Дістань. Дістань в мене кип'яток. Укріп. Давай чорний плащ. Чорний плащ. Все, збирайся. Що збирайся їм? Все, виключай, бо ми мовчимо. Такое брудно. Я то не виріжу. Ти дурна? Сенку з Катю на батуті. Ми приїхали на день народження до Андрія, його племінника. Сенку каже: мамо, ходи зі мною на батуті поскачу. Сам не хотів йти. Угу. Сенку. Як? Твай на вулиці. Ти сідай на гамак. Я зараз перевернуся, щоб впаду. Де? Вважай, не привернеш. А ти чого так? Скач. Ой, да-да. Чекай, мені потрібно оце опустити нижче. Щоб мені зараз той. Почекай. Та давай, я хочу. Ой, да-да. Та я не можу. Ой, да-да. Хлоп не накатався в дитинстві. Мама не то колесала. Мама не то колесала. Я падаю. Я недобре сижу. Та я не хочу черешеньку, я недобре сижу. Ти хочеш їсти? Та не хочу їсти. Ти хочеш персика? Ха? Хоч персика? Смородину по річку? Ні, не хочу. Чого? За тебе буду тримати, щоб я не впала. На самому кінці. Ха? До моря не полетиш? Вниз полечу. А я як завжди лечу. О, до мене дзвонять. Дощ паве, яка веселка гарна. Ні, навіть ще падає. Сонце світить, дощ падає. Even
така розплатлена. Побули трохи на дні народжені і поїхали в Добротвір. Ну, ми так планували. Ми взяли з собою одяг, всяке таке. І от з нами тату поїхав. Андрія тату. Тому що, пам'ятаю, питались в коментарях, до якого ви тата їздите. До Андрія тата ми їздимо. Андрій ще взяв відпуск, і ми туди будемо, десь, напевно, 4 або 5 днів, десь так приблизно. О, я змучилась. Я вже, якщо чесно, хочу спати, навіть вже десь. О, вже 20 по 10. І Асенка чомусь температура піднялась. Каже, що його горло не болить, не кашляє, нежиті немає, а температура майже під 39. Коротше, я в шоці. Ладно, я дуже зараз мою макіяж і потрібно влог монтажувати. Тож будемо йти спати. Скоро побачимо. Дякую, що були з нами. І усім па-па.